Вітаю усіх, хто приєднався до «Файного ранку» у студії Марія Котенко. І це новини. У Тернополі поліцейські затримали чоловіка, підозрюваного у 12 крадіжках ліфтового обладнання, повідомив слідчий Олександр Вузенький. За його словами, тернополянин викрадав мідні гальмівні котушки і здавав їх на металобрухт. Це з «Луки-27». Із ліфтів цього будинку, розповідає слідчий Тернопільського відділу поліції Олександр Вузенький, чоловік крав гальмівні котушки. Перші крадіжки, каже Олександр Вузенький, у ліфтових шахтах трапилися торік. За його словами, крадіжки сталися на масивах «Сонячний» та «Канада». Ми зверталися в аварійну службу, аварійна служба виїжджала, і потім ми вияснили, що вкрадені гальмівні катушки, без яких ліфт працювати не може. Вартість катушки приблизно від 1500 і вище, ну, в залежності, хто виготовляє їх. За словами слідчого Олександра Вузенького, правоохоронці підозрюють тернополянина у 12 крадіжках ліфтового обладнання. Заходив в ліфтове машинне відділення, знімав магнітну катушку тормоза, здавав її на базарі як кольоровий метал. За кожну котушку тернополянин отримував від 200 до 300 гривень, розповів слідчий Олександр Вузенький. За його словами, він завдав комунальному підприємству збитків більше як на 60 тисяч гривень. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. За крадіжки чоловіка можуть позбавити волі від 3 до 6 років, каже слідчий. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Дану особу перевіряється до вчинення інших злочинів. 5 ікон, яким 126 років, знайшли в церкві села Мар'янівка Тернопільського району. Про це повідомив парох храму отець Іван Зозуля. За його словами, їх на горищі побачили старший брат церкви Петро Костик і майстри, які роблять там ремонт. Що зображено на цих іконах і в якому стані вони зараз, бачила Богдана Сарабун. Це церква Різдва Пресвятої Богородиці в селі Мар'янівка. Її збудували в 1893 році. Зараз тут роблять ремонт. Старший брат храму Петро Костик каже, під час того, як знімали стару покрівлю, на горищі знайшли 5 ікон. Старе дерево знімали і треба було зняти згорі, ну там всілякого було захарашено. Полізли, познімали то, що не тоє, і були ікони. Парох храму отець Іван Зозуля показує дві ікони. Каже, вони збереглися найгірше. Датовані ці ікони 1894 роком. Автор невідомий. Ми бачимо зображення святого Романа і Пресвятої Богородиці. Привертаю увагу те, що ця ікона є зображена дуже христоцентрично. Богородиця вказує на Ісуса, також святий Роман вказує на Богородицю і Христа. Ніхто з них не закриває собою особу Ісуса. Цікава деталь, святий Роман тримає в одній руці ліхтар, а на столі, як бачимо, є ложка і рушничок. Я думаю, що так як історія нашого храму поєднується з особою Романа і Ксенії Малевич, які були головними фундаторами цього храму, вказує на його щедрість, його дар. Наступна ікона – святий Миколай і свята Ксенія. Привертаю увагу якір. Коли я роздумував над цим символом, апостол Павло говорить в листі до євреїв, що надія – це немов якір душі, безпечний і міцний. І, тобто опорою її життя був Господь. В руці її ми бачимо святе Писання і також пальмова гілка, що символізує, що вона була мученицею. Ще одна ікона – розп'яття Ісуса Христа на Голгофі. Написів на ній немає. Біля Христа стояла його мати, так, і його учень Іван. З Христа він сказав до Івана: «Оце мати твоя», тим самим він передав всіх нас під її покров. На четвертій іконі зображена Богородиця з малим Ісусом. Іконописець хотів, напевно, надати ваги цій іконі, бо зображає Богородицю і дитятко Ісус в коронах. Їх коронують, коли вони є чудотворними.
Отець Іван Зозуля розповідає, у церкві до 1946 року молилися дві громади – українці греко-католики та поляки римо-католики. П'ята ікона написана в римо-католицькому стилі. Богородиці з дитятком Ісус, що подає вервицю. Вервицю подає вона святому Домінікові. І бачимо, ще є одна особа, я думаю, що це свята Катерина Сієнська, римо-католики, поляки за національністю. Молилися тут, оскільки не мали свого власного храму. Цей образ відкриває нам історію співіснування, історію спільного буття, спільного життя двох народів. Ці ікони планують відреставрувати, каже отець Іван Зозуля. Зараз шукають меценатів і майстрів, які б допомогли їх відновити. Віднайдені ікони, коли я роздумував над цим, нагадують мені сучасний стан України. Бачимо, ікони є дуже вразливі до дотику. Коли ми торкаємося цих ікон, вони можуть залишатися в наших руках. Коли хтось торкається країв нашої держави, вони залишаються в інших руках. І я вбачаю в цьому такий духовний певний етап, період нашого народу, що тільки коли ми об'єднаємося в Христі, ми зможемо зберегти свою ідентичність. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Сьогодні три вулиці Тернополя залишаться без світла. Зокрема, електропостачання не буде з 9 до 13 години на вулиці Веселій, Північній та Квітковій. Послугу тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт. Про це повідомила прес-секретарка «Тернопільобленерго» Наталія Лисак. За її словами, також 50 населених пунктів у Тернопільській області сьогодні будуть без світла через ремонтні роботи. У мене все. Наступний випуск новин дивіться о 8:30.